1 грудня в нашому місті встановлена нова система оповіщення про небезпеку населення. З сьогоднішнього дня сирена не буде тривати впродовж усієї повітряної тривоги. У випадку сигналу «повітряна тривога» сирена буде лунати 4 хвилини поспіль з подальшим голосовим оповіщенням. Увага! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Спустіться в укриття! Візьміть з собою тривожну валізу та найнеобхідніше! Увага! Повітряна тривога! Про відбій повітряної тривоги буде сповіщати сирена і голосове повідомлення впродовж 2 хвилин. Увага! Відбій повітряної тривоги! Відбій повітряної тривоги! Відбій повітряної тривоги! У випадку, якщо повітряна тривога буде тривати більше 30 хвилин, сигнал оповіщення буде повторюватися в періоді кожних 30 хвилин. Після отримання сигналу «повітряна тривога» просимо дотримуватися всіх заходів безпеки.